На центральному стадіоні імені Романа Шухевича відбувається гра третього туру Чемпіонату України з футболу серед команд першої ліги. Тернопільська «Нива» приймає харківський «Металіст». У першому таймі команди не забивали. Під час першої 45-ти хвилинки через зауваження до арбітра за непризначений штрафний удар суддя матчу показав червону картку тренеру воротарів «Ниви» Ігорю Шуховцеву. На 74-й хвилині через другу жовту картку поле покинув гравець «Металіста» Даніїл Приходько. На 88-й хвилині матчу після подачі м'яча з кутового гравець «Ниви» Дмитро Галадей забив гол у ворота «Металіста». На першій хвилині, доданій до основного часу, гості зрівняли рахунок. Після розіграшу штрафного забив Денис Підручний. Гра закінчилася нічийним рахунком 1-1. Сьогодні з 25-ї хвилини на полі була одна команда в жовтій формі. Тому всі все бачать. Не знаю, якісь прокляття, не знаю. Будемо думати, як з цим боротися, коли ми маємо стільки моментів, не забиваємо. І знов один якийсь момент біля наших воріт і закінчується голом. То що тут коментувати? Все. Нема що. Подякував хлопцям, вони сьогодні були молодцями. Я ж кажу, на полі була одна команда, все, про що ми домовлялись, вони виконували. Я їм подякував за гру, вони сьогодні були на голову сильніші. Євген Калиниченко також прокоментував момент вилучення тренера воротарів «Ниви». Я хочу вибачитися перед вболівальниками за наші такі емоції, то неправильно. Приходять діти, вболівають за «Ниву», тому ми не маємо себе так вести. Але емоції, знаєте, ми багато вроді створюємо, але бувають такі моменти, коли чистий вихід один в один у Михайленка. Подивилися 10 разів відео, показали боковому. Людина виходить, убігає один в один, його б'ють, просто врізається в нього людина, і він свистить штрафний в іншу сторону. Не знаю, що тут коментувати. Тому Ігор Вікторович трохи не стримався, я не стримався, він, ще раз вибачаю за наші емоції, але, ну, такий момент. Головний тренер харківського «Металіста» Андрій Аніщенко результат матчу коментує так. Вистачило терпіння, емоцій і бажання у гравців, відреагували і, ну, змогли забити м'яч, який і привів до такого результату. Ну, не буду там говорити, що кінцівка така дуже емоційна. Моменти були доволі непогані і у команди Тернополя. Тому десь можу сказати, що закономірність цього результату так. Після трьох зіграних матчів у тернопільської «Ниви» 4 очки. Команда перебуває всередині турнірної таблиці з 9 команд групи А. Таку ж кількість очок мають Хмельницьке «Поділля» і Чернівецька «Буковина», з якою «Нива» зіграє наступний матч на виїзді. Гра запланована на 31 серпня. Тарас Бурак, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.